Це «Львів Медіа», мене звати Юрій Лаврін, і зараз ми будемо спілкуватися з Володимиром Коваленком. Це і міський голова Нової Каховки, міста, яке буквально з перших днів повномасштабної агресії перебуває в окупації. Пане Володимире, доброго вам дня. Доброго дня, чутно. Ви практично 5 місяців провели в окупації. Так, що стало останньою краплею, після якої ви вирішили все-таки виїхати з Нової Каховки? Без 9 днів, дійсно 5 місяців. Ви знаєте, 4,5 місяці, навіть трошки більше, була можливість виконувати повноваження власне і делеговане на цій території, на території Новокаховської громади, і ми цим займалися. Як тільки я зрозумів, що не зрозумів, а реально відчув, що вже немає можливості в законному полі виконувати обов'язки службові, вже допомога, як така, людям з мого боку практично не мала можливості бути здійснена, а ті повноваження, які ще залишалися, їх вже можна було і на дистанції неокупованої території виконувати. Це перша була причина. Друга причина – це власна безпека, бо була вже реальна загроза мені і тим людьми, які до останнього були разом зі мною. Перший заступник, начальник фінуправління, інші начальники відділу. Ну і третє, більше знаходитися там, це значить підставити під сумнів і власну репутацію, і законність моїх дій там. Тому, ну, мені здається, з висоти прожитих років і свого досвіду я зрозумів, що якраз це цей період, коли треба виїздити, далі вже не можна залишатися. І не можна, і не потрібно, і це вже нічого не давало для мешканців, які залишалися. Хіба що тільки якась моральна підтримка, якщо б я їх там на вулиці зустрічав, але це, може, сьогодні потрібно, але не головне, що потрібно мешканцям нашого міста, тому що є велика кількість проблем, які я зможу вирішувати разом з виконавчими органами із території неокупованої території України. Хто і як вам погрожував? Як це відбувалося? Ну, було декілька варіантів. Перше, це коли було примусове, що от ви сидите робоче місце, а поряд з вами людина, яка буде контролювати ваші дії, на що я відмовився, як тільки сказав, дайте годину, зберу речі і підемо працювати. Це було перше. Друге, це було, був такий момент, коли мені пропонували записатися, звернутися до незрозуміло до якої структури стосовно приєднання кудись до Нової Каховки, на що я сказав, що абсолютно більшість життя свого я прожив, і на це я ніколи не піду. Це був другий момент. Ну і третій момент, коли вже в кінці ці майже п'ятимісячної роботи, коли ми там на 15 хвилин тайком збиралися на території вже іншого комунального підприємства, щоб підписати документи, узгодити якісь дії, і то ми знали, що нас шукають. Ну, от такі речі. Як вибиралися з Нової Каховки? Ой, сіли в автомобіль. Я, так як і перший заступник, взяв абсолютно чужих людей. Це було три жінки, одна з яких тяжко хвора, і внук їхній. Ну і поїхали. 4 дні стояли в черзі через Васильівку, виїхали таким чином. Ну, прийшли там 17 чи 18, я вже не пам'ятаю, скільки цих блокпостів. Це великі колони. Ну, от така ситуація. Ви розумієте, чому вас випустили? Ні, не розумію. Можливо, через дитину, яка поруч була? Можливо. Тому що перше, це відкривали вікна, дивилися паспорти, а була дуже тяжко хвора жінка, я не можу назвати її прізвище, але вона, ну, розумово хвора. І ця дитина, і дивилися, ну, може це було якраз. Ну, я на це й розраховував, до речі, коли брав цю сім'ю. Ви були під окупацією практично 5 місяців, так? Чи ви спілкувалися з окупантами, з ворогом? Як відбувалося це спілкування? Ну, перший такий, знаєте, негативний досвід, але в кінці першого дня, 24-го, директор ГЕС зателефонував мені і десь 16-20,
і попросив приїхати на Каховську ГЕС для розмови з тими представниками російських військ, які вже на той момент були, вони були з 11 години ранку на Каховський ГЕС. Приїхали, я ж хвилин 10 послухав розповідь представника, який він представився як Атаман Іванович, що, що тут буде на Україні, наскільки Нова Каховка буде розвинути, що і так далі. Це хвилин 10 такий монолог був. Далі, ну, послухав та й послухав. Далі ми трошечки обговорили питання, тому що щоб залишили всю ту чергову зміну згідно штатного розпису на Каховський ГЕС. І через 20 хвилин ми вийшли з приміщення. Я йшов спереді з директором Каховської ГЕС, а ззаді йшли представники ці. Ну, на виході нас зупинив часовий, вартовий, тому що це якраз, це як тоді пізніше стало відомо, на містку через шлюз була розстріляна автомобіль з п'ятьма мешканцями Новокаховської громади. І нас затримали, допоки і БТР не здвине цей автомобіль з дороги туди в бік Садовольського городного кооперативу «Енергетик». Ну, це був перший такий був спілкування. І далі, оце вже коли на третій день прийшли і запропонували, що будуть працювати поряд зі мною, ну, знаєте, смотритель, чи хто вони там хотіли. Це був другий досвід, на який я відмовився, ну, таке, власне кажучи. І ще був, знаєте, ми ж перші, мабуть, в Україні, у нас виникла ситуація, що село Козацьке Веселе, це з правого боку Дніпра, які в перший день боїв були дуже, ну, постраждали населений пункт, особливо верхні вулиці, бо це була лінія фронту, багато будинків знищено, люди залишились без води, без світла, в підвалах, і ми змушені були на п'ятий чи на шостий день 1200 чоловік евакувати з правого боку Дніпра в місто Нова Каховка, щоб забезпечити життя і цим людям. Оце був, так сказати, ну, елемент, коли ми контактували. Більше практично вже не було. Ви понад 15 років міський голова, так, Нової Каховки? Ну, я 20 років працюю в органах місцевого самоврядування, з яких 16 років, 17 рік міським головою, рік здійснював повноваження і 3 роки працював секретарем міської ради. А до цього на військовому підприємстві, від майстра до заступника директора. А як змінився оцей робочий ваш звичайний день до окупації і після? Ну, практично не змінився, бо я всі ці роки, я зранку, ну, всі ці 20 років, я пішки виходив з під'їзду власного будинку, де я проживав, і 2,5-3 кілометри на роботу пішки, так же, як увечері, незалежно там о 9 чи о 10 також пішки. Я продовжував цей маршрут, зустрічався з людьми. Людям потрібно було впевнені, що Україна тут присутня, що люди ці комусь потрібні, що доступ до виконавчих органів влади є. Це з одного боку. З іншого боку, коли чим більше ми там працювали, тим більше ми відчували, що кільце навколо нас зжимається, і ми вже змушені були міняти графік, режим зустрічі, щоб, як кажуть, не попастися там кому-небудь, тому що дратувало паралельна, як вони казали, паралельна влада, яка існує, тому що абсолютно більшість людей ходили, як і у мирний час, до законної влади з метою вирішення питань. Тому от так змінилося. Всі були дуже вражені на неокупованих землях, як Херсонщина мужньо виходила під зброю до окупантів з національною символікою. Такі мітинги були також в Новій Каховці. Чи ви були на них, чи, можливо, ви їх організовували навіть? Ну, ініціатива стосовно проведення, вона була з багатьох боків приходила. Хто надсилав ці пропозиції, знаходячись там за тисячі кілометрів від міста, був перший день, а то й напередодні виїхали. Багато, дуже багато патріотично налаштованих людей в самому місті організувалися. Я мав, ми зібрали начальників відділів, управлінь, депутатів із тієї фракції, які були в коаліції, і попросили всіх вийти на мітинг, щоб і організовувати, і контролювати. Тому багато напрямків було для того, щоб мітинг був такий, який він був потужний,
патріотичний і з реальним відображенням думок і настроїв жителів Нової Каховки. Але я не приймав у цьому участь, тому що ми з колегами, міськими головами всіми зателефонували. Ну, не мали. Ми реально знали на той момент, що участь міського голови це означає, що його як керівника виб'ють із гнізда. Натомість ще є багато в Новій Каховці людей, які навпаки чекали окупанта. Не буду кривити душою, звичайно, так частина таких людей є, але по відношенню до загальної чисельності їх небагато. Ну от на сьогоднішній день, наскільки я знаю, от мені буквально три дні назад телефонував директор один із шкіл, каже, написала вільніше смс-ку і каже, вони вже зґвалтували, прийшли, забрали ключі від школи, почали документи забирати учнівські, щоб в іншу школу, бо дітей багато виїхало, всі школи тепер, які в нас були в місті, працювати не можуть, їх просто не буде ким. Але жоден із педагогічного складу цієї школи не написав заяву, тому на перехід. Але частина є, ну, вони вже всі відомі, ці люди, це такого, знаєте, мілкого розливу фахівці і не самої кращої якості, ну, буквально, ну, як зрозуміти, я не буду називати прізвище, є в нас одна людина, яка прийшла, 8 березня син загинув на фронті в 57-й бригаді, а батько таке рішення прийняв перейти. Ну, як можна оцінити вчинок цієї людини? Ну, це просто жах. Ну, але абсолютна більшість новокаховчан проукраїнськи налаштовані і чекають того періоду, коли не треба буде оглядатися на автомобілі з відповідним надписом і боятися у військовій формі людини, який не є, так сказати, представником твоєї рідної армії і твоєї рідної країни. Чи небезпечно бути в Новій Каховці українцем? На даний момент дуже небезпечно. Дуже небезпечно. І це не сьогодні, це останні, воно так хвилями. Ну, в перші дні якби була така загальна характеристика, коли почалось полювання за воїнами АТО, а сьогодні, коли почалися обстріли Нової Каховки, то це... Оце набрало абсолютно з нової такої хвилі підозр, пошуків тих людей, які можуть проявляти відповідну позицію. Тому бути українцем сьогодні в Новій Каховці, багато людей ними являються, але відкрито це проявити важко, бо це ризик власному життю і загроза. Вбивства, катування, гвалтування, чи ці речі страшні носять масовий характер? Ну, я вам скажу так, перший випадок я вам сказав, коли була сім'я розстріляна. Ще мені відомо, коли був розстріляний водій, який працював на водоканалі, на комунальному підприємстві, військову колону обганяв і був застрелений. І я ще знаю, що одна жіночка, яка йшла, в неї якась там худоба була на дачному, в дачному кооперативі, чи коза, чи кролики, вона йшла і була застрелена снайпером біля підприємства на вулиці Промисловій, там Укргідромех таке підприємство. А за що її застрелили? Чи вона комусь загрожувала? А тільки тому, що йшла по вулиці в той бік, куди не можна було йти. Звідки ля вона це знала, важко уявити, але такий фактор є. Бо тоді мій перший заступник разом з директором комунального підприємства ще вивозив вже вбиту її у службовому автомобілі до моргу. І чи багато людей в полоні, чи багато пропали безвісти? Ну, на сьогоднішній день у нас таких немає, із тих, що я знаю по місту, що пропали безвісти. А в полоні то збільшувалося, то зменшувалося, але це не були тільки мешканці Нової Каховки, це були мешканці з навколишніх територій, в тому числі з Миколаївської області. Я пам'ятаю одного тракториста, вже забув, як його прізвище, 84-го року, батько чотирьох дітей, його в полі там аж Березняговатою. Це аж на межі Херсонської Миколаївської області. Він поле обробляв, з GPS-ом знайшли, спитали, де паспорт, забрали, який паспорт у тракториста в полі. Ну, така ситуація. Стосовно пропащих, ну, щоб пропали, зникли, ні. Але є хто довго. Головний інженер водоканалу, там уже, мабуть, 4 чи 5 місяців. Ви знаєте, що у нас журналіст Цегіпа десь за межі Херсонщини вивезений. Як змінилась Нова Каховка під час окупації? Це ціни? Чи є бензин? Чи є ліки?
бензин і ліки все є, воно завозиться все з Криму, тільки не кожен собі може дозволити це купити, тому що на одні ж ті ліки, які ми звикли, коли вони були до війни, подвійна ціна. От всі ліки фактично вдвічі дорожчі. Бензин, він дешевший, чим, ну як, 43-44 гривни. 92-95 на рівні десь і дизельне паливо. Воно все завозиться з Криму. Чи є достатньо продуктів? Продукти, всі магазини заповнені продуктами, але здебільшого це вже продукція, яку завозять із Криму. А яка валюта? У магазинах у більшості цінники і в гривнах, і в російських рублях. Хоча більше ще по місту, більше ще по місту використовується гривня, але є вже паралельно і російські рублі на цінниках, на прилавках у магазинах у більшості. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як змінились настрої російських окупантів після прильоту хаймерсів по складах у Новій Каховці? Не буду оригінальним, але вони зрозуміли, що війна – це не відпочинок. І дійсно, абсолютно інше таке вільне яке життя спокійного прифронтового міста закінчилося. Ну, почалися якісь передислокації кожного разу, якісь рухи по місту. Ну, правда, як тільки закінчились обстріли, на добу-дві зникали зв'язок, але життя стало абсолютно іншим, і це відчувалося і по поведінці, і, може, більше знову появилося перевірок по місту, комендантська година стала більш жорсткішою. Російська пропаганда розповідала, що це насправді вибухала селітра. Що ви би на це сказали? Я там не був, але те, що склад зброї, який там був завезено, що там абсолютна більшість взривалися, це вони, ну воно ж чутно було, я недалеко, моя квартира там, ну якихось може кілометр, 200 метрів, не більше того, ну може півтора кілометра, то всі ті запаси зброї, які там були, вони були знищені. Чи була там селітра, чи не було, мені важко сказати, але те, що зброя, яка там була знищена, це я точно знаю. Пане Володимир, президент уже сказав про те, що є план деокупації Півдня. Чи вам вдалося після того, як ви виїхали на неокуповані території, поспілкуватись чи з президентом, чи з іншими можновладцями? Ну, звичайно, у президента багато роботи, тому з президентом я ніяк не міг поспілкуватися. Якщо він порахує за потрібне, я завжди готовий. Але ми спілкувалися вже, зустріч з народним депутатом, поспілкувався я з Павлом Козирем, який є заступником міністра по реінтеграції Ірини Верещук, колишній міський голова Українки, під Києвом є таке місто. Ми давно знаємо один одного. Окрім того, завтра їду на нараду в Київ, бо буде нарада в Міністерстві регіонального розвитку, якраз пов'язана з окупованими територіями областей, там 4 області. Ми маємо намір організувати роботу наших виконавчих органів влади поблизу від Херсонщини. Я в перший день, як тільки виїхав, ну, пройшовши всі ті перевірки, які потрібно, це зрозуміло, зустрівся з Іваном Федоровим, з яким товаришую давним-давно, не перший рік, і хоч він набагато молодший, я спитав у нього про досвід, чим вони, бо вони ж давно виїхали із того ж Мелітополя, досвід організації роботи і допомоги населенню, яке виїхало, яке залишилося, і ми будемо це організовувати. Може це буде Запоріжжя, може це буде Кривий Ріг, ми визначимося, але обов'язково ця робота буде проводитися, тому що я, як ніхто, разом з своїм заступником першим, яким ви з начальником фінуправління, коли ми виїхали, ми знаємо, що потрібно там людям, і саме ці болючі точки, яким треба буде
мешканцям допомагати. Багато виїхало, їх треба буде на цій території організувати, буде якась диспетчерська служба. Тобто сьогодні ми працюємо над тим, щоб буквально з 1-го, з 2-го числа розпочати на дистанції на неокупованій території роботу виконавчих органів Новокаховської міської ради. Чи, можливо, у вас є якась зараз інформація щодо цього плану деокупації, коли він почнеться, чи він вже почався, скільки триватиме ця операція? Звичайно, я цього не можу знати. Я лише знаю те, після кожного влучного попадання мені інформують, надають можливості, я це знаю. Воно і в засобах масової інформації. Ну і я завжди телефоную чи питаю, як пройшла ніч, як пройшов день. Тому є позитивні приклади того, як можна деокупувати Нову Каховку. Я думаю, що це в планах керівництва країни, керівництва Збройних сил України. Я думаю, що наступить той момент, якого ми всі чекаємо, іншого варіанту просто не може бути. Якими б там сказати, тоді наслідками не було, будемо живі, здорові, відбудуємо. Тим більше, що я ж кажу, місто Нова Каховка в цьому році, йому цьому місту 70 років. Ми дуже грандіозно планували святкувати у кінці вересня. Я вам скажу, місто десь більше 500 мільйонів мало освоїти коштів на різні види. Там і великого будівництва, спорткомплекс великий, все це в цьому році повинно було спрацювати. На жаль, в силу зрозумілих обставин це все зупинено. Але Нова Каховка, якщо хто там колись був, не знаю, вдавалося вам чи ні, але Нова Каховка, ти один раз туди можеш приїхати. І не тому, що я повинен сказати банальні речі, приїздиш і знову на Нову Каховку запам'ятаєш назавжди. Як багато в Каховці новій російських солдат та як вони обмундировані? Чи це якісь чмоні, чи це серйозні бійці? А ви знаєте, враховуючи стратегічне значення Нової Каховки, ну багато зосереджено в Новій Каховці і військ, і техніки, так що. Чи вірите ви, що Нова Каховка буде деокупована? Вірю, хочу, хожу в храм, молю Бога, переконую в цьому людей, що іншого варіанту не повинно бути. Ну, розумієте, таку перлину, як називали, в нашому місті 900 чимось джерел б'є з-під води. В нас весь світ приїжджав, ну не можна віддавати ні клаптика землі тим представникам, які сьогодні завоювали землю, ну... Я просто впевнений, що так буде. І важливо, щоб це відбулося якомога швидше, тому що, ну я ж кажу, 2 серпня буде 40 років, як я в Новій Каховці після інституту приїхав. Я не уявляю красивішого міста. Колись я думав, що моя Черкащина сама красивіша на землі територія. Сьогодні я за Нову Каховку готовий, як кажуть, любому кадик перегризти. Тому така ситуація. Вірю, знаю, що Нова Каховка була і є, залишиться українською. Я так розумію, що питання навіть не стоїть, що після деокупації ви, звичайно ж, повернетесь в місто. Однозначно. А чого ж я там 5 місяців був з людьми? Просто вони повинні розуміти, сьогодні я їм телефоную, я їм повинен і далі нести разом з виконавчою органом влади, нести впевненість, що навіть якщо вони зараз тимчасово там знаходяться, рано чи пізно вони повинні знати, що про них думають, про них дбають. Може це не та форма, але відвоювати цю територію, може навіть якщо будуть якісь руйнації, іншого варіанту немає. Люди чекають повернення, абсолютна більшість. Ну звичайно, ті, що прийняли інше рішення, що перейшли, вони повинні розуміти, що за це треба буде нести відповідальність. Після деокупації будемо блокувати воду Криму, чи також деокуповуємо Крим? Чи є на це підстави, чи вірите? Ви знаєте, ну, я звик в своїй діяльності брати відповідальність і нести за те, що в моїх повноваженнях. Тому приймати рішення по воді, звичайно, це буде на рівні уряду країни. Як уряд, як керівництво країни прийме за необхідне, так воно й повинно бути. У всякому випадку, це наша територія,
наш канал і рішення керівництва країни по цьому питанню, я впевнений, буде виважене, зрозуміле і корисне для нашої держави. Дуже дякую вам, Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки. Ми обов'язково будемо бачити, де окуповано і Нову Каховку, і Херсон, і, звичайно, Крим, адже це Україна. Це були Львів Медіа. Дивіться, підписуйтесь.